Ще півроку санкцій і ніякої парі. ЄС визначився з РФ. Новий Верховний суд почав роботу в Україні. За вбивство на волю копу, який збив людину, оголошено вирок. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олексій Фадєєв. Продовжити антиросійські санкції ще на півроку. До середини 18-го домовилися лідери ЄС у ході саміту в Брюсселі. Найпершими ж темами для європейської спільноти стали міграція, Брекзит і майбутнє об'єднаної Європи загалом. На тепер дводенне зібрання вищих керівників країн Євросоюзу вже завершено, тож варто оглянути його результати. Просто зараз це зробить Ірина Іванова. Проривним виявився саміт у затяжних переговорах щодо Брекзиту. Лідери нарешті дали зелене світло другому етапу цього процесу. Врегулювавши питання про права громадян, кордон з Ірландією та суму розлучення, Лондон і Брюссель переходять до обговорення довготривалих відносин. А для Євросоюзу проблемним залишається питання міграції. Країни не можуть дійти консенсусу щодо виконання квот усіма суб'єктами. Окремо політики говорили про продовження санкцій проти Росії. Термін дії нинішніх обмежень спливає наприкінці січня. Виконання мінських домовленостей обговорювали Ангела Меркель та Еммануель Макрон, учасники нормандського формату, і без вагань погодилися продовжити заборони ще на півроку. Ми провели інтенсивну дискусію щодо продовження санкцій і хочемо результату мінського процесу у нормандському форматі. Ми багато працювали над різними його положеннями і не допустили ескалації. Але у нас недостатньо прогресу, щоб скасувати санкції, тому ми повинні ще раз продовжити їх. Триває боротьба за збереження санкцій проти Росії в ПАРЄ. Російську делегацію 2014 року позбавили права голосу та прибрали її представників з усіх керівних органів через анексію Криму. Відтоді кремлівські делегати бойкотують засідання. А від літа Москва ще й припинила фінансування Ради Європи, позбавивши її бюджет 10% надходжень. В ПАРЄ заговорили про відновлення прав для росіян. Бюро асамблеї створило спеціальну групу, яка вивчатиме це питання. Однак проти такого кроку уже виступили 20 країн. Делегати підписали жорстку декларацію, в якій закликали припинити спроби повернути Росію у ПАРЄ. У тексті висловили жаль через те, що певні сили у Раді Європи намагаються підірвати авторитет асамблеї, зокрема, і Ради Європи в цілому. Підписанти також заявляють, що спроба поновити права делегації РФ остаточно зведе на нівець престиж ПАРЄ і викличе ефект доміно в організації. Делегати закликають зупинити цей сценарій. Занепокоєні зволіканням і санкціями проти Росії і за океаном. Конгресмени США висловили стурбованість тим, що затверджені Дональдом Трампом ще 2 серпня економічні обмеження проти Росії досі не діють. Черговий пакет стосувався військового сектору та розвідки РФ. Після підпису президента його адміністрація мала підготувати вказівки про те, яких саме російських підприємств стосуватимуться санкції. Попередній дедлайн, 1 жовтня, Білий Дім уже зірвав. Тепер адміністрація намагатиметься встигнути до нової дати, 29 січня. Січня наступного року. Офіційно причини затримання у Вашингтоні не називають. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Утім, якщо санкції від Сполучених Штатів і затримуються, то врешті питань Вашингтон уже зараз дієво підтримує Київ. Лише у вівторок президент Трамп підписав військовий бюджет, чим фактично виділив Україні 350 мільйонів військової допомоги. І от сьогодні наше посольство США повідомило про те, що американці підготували законопроект про допомогу Україні у сфері кібербезпеки. У проєкті закону, зокрема, йдеться про убезпечення комп'ютерів органів державної влади та об'єктів критичної інфраструктури України, а також про зменшення залежності нашої країни від російських технологій. Законопроект, звісно, спочатку має пройти слухання в Конгресі. Ну, а співпрацювати у сфері кібербезпеки дві країни домовилися ще наприкінці вересня у ході першого двостороннього діалогу з кібербезпеки у Києві. І саме його результатом стала спільна заява про готовність до такої співпраці. 4 українських бійців поранено на сході країни минулої доби, 2 поблизу Мар'їнки, 1 в районі Пісків, ще 1 захисника неподалік Луганського. Околиці саме цього містечка зараз найгарячіша точка на Луганщині. Бойовики ведуть там щільні обстріли з гранатометів та мінометів різного калібру. Вибухають 120-міліметрові ворожі міни і поблизу Новоолександрівки та Трьохізбанки. Неспокійно біля Троїцького і Світлодарська. І загалом за добу на фронті 24 атаки російських найманців.
На Донецькому напрямі російські окупанти найбільш активні у передмістях Мар'їнки. Там за добу 6 ворожих обстрілів із мінометів різних калібрів, бронетехніки та усього спектра піхотної зброї. Неспокійно поблизу Водяного, Талаківки, Пісків та Верхньоторецького. На околицях останнього армійці здійснили оперативний рейд по місцях ймовірного прориву диверсійних груп. Знайшли безліч подарунків від російського воєнторгу. А що саме, розкаже Ірина Баглей. Ступай. Російська Федерація, яку використовують непрості солдати. Молоко з Краснодарського краю, галети армії Російської Федерації, серветки московські, а вода для розігрівання їжі і Сергієва посада. Це все знайшли українські бійці у сірій зоні, яка за мінськими домовленостями є підконтрольною Україні. Але ще нещодавно на околиці Верхньоторецького, яка лишалась нейтральною, російські військові вже готували собі нові укріплення. Такі сухпаї даються на длительні вилазки, а на длительні вилазки звичайний солдат не піде. Тож наші впевнені, на допомогу бойовикам проти українських солдат кинули підрозділ російських спецпризначенців із новеньким боєкомплектом. ЗМ. От її. Серія, партія, номер заводу. Завод Росії. У нас міни ОЗМ-ки не випускаються. У нас запаси ще Совєтського Союзу залишилися. Це свіже 2000-го року. А це вже заборонені Женевською конвенцією протипіхотні пластикові міни. Їх також встановили російські відпускники неподалік від мирного села. Головна загроза – через пластиковий корпус такі міни практично неможливо виявити. І на всіх цих боєприпасах маркування, яке не залишає сумнівів у присутності російських військ на Донбасі. От то ж саме стояли на розтяжці, маркировка, якщо видно, теж російська. У нас друга йде маркировка. А це передня лінія окопів бойовиків у районі окупованого села Василівка поряд із Верхньоторецьким. Та сам населений пункт вже давно не мирний. Так, там будинки, але там не замічено, що населення є. Тому що в темну пору часу світло не світиться. Там. От. Тільки ми замічаємо, що заїжджає туди транспорт, привозять їм або підмогу, або ще щось, боєприпаси. Вогонь звідси бойовики ведуть щоночі, а коли отримують відповідь, тікають до села, ховаючись у будинках. Тут же зброя наших військових замовкає. 83 міномети. Вони дуже часто їх задіюють, поскольку легко переносимий міномет, який встановлюється в живому секторі, в огороді. Вони встановлюють періодично 83 міномети в населених пунктах, куди, звісно, ми не можемо дати достойний відповідь. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. В Україні почав роботу новий Верховний суд. Суддів урочисто привітали президент та прем'єр-міністр. Аби звернутися до нових служителів Феміди, в Україну навіть прилетів голова Венеційської комісії. Докладніше Олексій Пшемиський. В Україні запрацював новий Верховний суд. Оновився також і склад Вищого адміністративного, господарського та Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ. Усього роботу розпочали 115 нових служителів Феміди. Суддів урочисто привітав президент України. Кожен із вас, нових суддів Верховного суду, на лінії розмежування між справедливістю і свавіллям. Робіть гідний вибір кожного дня. Робіть гідний вибір в кожній справі. Я хочу сказати, що це лише початок реформи. Ще ніколи в Україні щодо суддів не було настільки жорсткого конкурсного відбору, зазначила нова голова Верховного суду Валентина Денишевська. Усі кандидати пройшли антикорупційні перевірки, перевірки громадськості, а декларації кожного ретельно вивчили. Завдяки новому закону вдалося поєднати в складі Верховного суду потенціал трьох юридичних професій. Це і професійні судді, адвокати та науковці. Прийнято новий закон про судоустрій та статус суддів. І в цих законах ми вже бачимо незалежність не лише як гасло, а як реальні норми, які дадуть нам можливість тримати судову систему незалежною. Успіхи української влади у проведенні судової реформи відзначив і голова Венеційської комісії.
Сьогодні важливий день не лише для України, а й для Європи, адже судова реформа – це ключове питання руху України до Європи. Ви вже досягли значних успіхів, але ще є над чим працювати. І ми у Венеційській комісії пишаємося тим, що можемо допомагати вам у цьому. За словами президента, наступним кроком має стати створення антикорупційного суду, який розглядатиме корупційні справи. Голова держави висловив сподівання, що наступного тижня Верховна Рада розблокує ситуацію зі створенням цього суду і пообіцяв одразу ж внести до парламенту відповідний законопроект. Олексій Пшемиський, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Безвіз працює, і найкращим підтвердженням цього є довгі черги за біометричними паспортами. Втім, ця проблема колись має вирішитися. Принаймні, ще один крок до такого вирішення зробили у столиці. Тут з'явився новий сервісний центр державного підприємства «Документ». Центр має розвантажити паспортні столи і відтак зменшити черги. Побував у новому центрі Руслан Смещук. Урочисте відкриття нового центру відбувається в робочих умовах. І поки чиновники перерізають стрічку, співробітники сервісного центру вже приймають документи. П'ятий паспортний сервіс лише в місті Києві. Він зможе приймати щодня близько 400-450 чоловік. Тут працюють 14 кабінок для зняття біометричних даних, фотографування, 5 кабінок для видачі документів. Тобто людина не витрачатиме дуже багато часу. Подати документи сюди може будь-який громадянин України, а не лише кияни. Першого дня зранку центр уже відвідали сотні людей. Це зайняло, можливо, годину 10, годину 20 хвилин, не більше. Зручно, я вважаю, що швидко. Спеціалісти центру кажуть, що навіть стільки часу – це забагато, тож будуть удосконалювати свою роботу. Проте і черги тут доволі комфортні. Можна провести в черзі за чашечкою приємної кави, також є в нас Wi-Fi, досить зручно, комфортабельно, тому час очікування цей незначний і він не відчувається. А вже наприкінці січня на поліграфічному комбінаті, де друкують паспорти, мають встановити нову лінію. Тоді на виготовлення документа часу буде потрібно вдвічі менше. Руслан Смещук, Валентин Беліч, новини, телеканал «Інтер». Містечко модульних будинків у Кам'янському на Дніпропетровщині досі не оговталося від шоку через трагічну загибель дворічної дитини. Поки експерти встановлюють, що спричинило пожежу в будинку, де без нагляду дорослих перебували четверо малих дітей, місцеві жителі збирають допомогу для вбитої горем родини, яка в цей час займається похованням хлопчика. Від будинку, де жила багатодітна родина, лишилися одні перестінки. Вогонь знищив усе вмить. Сусіди кажуть, коли дивляться на чорні стіни, перед очима постає життєрадісний та грайливий Ваня. Хлопчик згорів заживо. Такий мальчик хороший, такий дитина золотий, господи. Я говорю, пусть би в нас всі вічі погріли, щоб він тільки живий був. Він постійно к нам ходив, ко мені сюди. Дружбан, говорю, ну що, привіт, маленький такий, ну. Коли почалася пожежа, діти були вдома самі. Мати, за словами свідків, вийшла до магазину, а батько з одним із хлопчиків поїхав у відрядження. Першою чорний дим помітила адміністратор модульного містечка. Ольга розповідає, відчинила двері і побачила на порозі трьох переляканих дівчаток. Кімнати вже охопило полум'я. Я пригнулася, присіла, попиталась як-то по полу. Девочек уже я відсюди витащила, а туди Ваня знаходився аж в другій кімнаті. Даже если бы он здесь был, то я бы не смогла уже зайти. То есть никакой возможности уже не было. Зараз родину переселили у гуртожиток. З дітьми працюють психологи. Мати спілкуватися з нами відмовилася. А можна з Людмилою поговорити? Дівчинка, ідіть, пожалуйста. Що спричинило пожежу, несправна електропроводка чи необережні ігри дітей, поки що невідомо, чекають на висновки експертів. Попередньо осередок пожежі був одній з кімнат, яка розташована ближче до виходу. Причина короткого замкнення також є однією з робочих версій, і вона розслідується. Якщо десь щось могло у проводці сработати, автомати відключають повністю це. Скоріше всього, це, ну, як на мою, я не даю коментарів таких, це дитяча шалость, мабуть, все-таки, зі спичками, яких мать залишила без присмотру. Причинами трагедії вже займаються правоохоронці. Людей повністю відселили з горозвісного будинку, кого прихистили сусіди, кого відправили у готель. Родині погорільців міська рада пообіцяла фінансову допомогу. Кажуть, зроблять і ремонт будинку. Жодних цифр поки що не називають. Олена Мандрюк, Євген Кононцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.
Відлуння іншої трагедії сьогодні прокотилося райцентром Бориспіль на Київщині. Місцевий суд сьогодні оголосив вирок у справі майже річної давнини. Тоді працівник поліції за кермом власної автівки збив пішохода. Життя 19-річного хлопця лікарям врятувати не вдалося. І от сьогодні бориспільські судді фактично повідомили, убивство зовсім не привід для ув'язнення. Підсудного відпустили, а тему продовжить Даніїл Снісар. ДТП сталося на в'їзді до Бориспіля наприкінці січня 2017-го. Григорій, дочекавшись зеленого сигналу світлофора, почав переходити дорогу. На відео з камери спостереження видно, як автівки зупиняються перед пішохідним переходом. І тільки водій Міцубіші, навіть не гальмуючи, мчить на червоний та збиває Григорія. Хлопець за два тижні після цього, не приходячи до тями, помирає у лікарні. Він не підійшов до людини, що збив. Вона навпаки погрожує свідкам ДТП. Щоб ті не втручалися, ми тут і без тебе розрулимо. Напередодні у Бориспільському суді відбулися завершальні дебати сторін. Протягом тривалої судової тяганини обвинувачений по кілька разів змінював показання. Спочатку провину повністю заперечував, буцімто проїжджав на зелений, а студент перебігав дорогу на великій відстані від пішохідного переходу. І це попри наявність відеодоказів та свідчень десятків свідків. У скоєнні наїзду з власної провини Тимченко зізнався за кілька місяців після ДТП. Повністю розкаюся, вчинив наїзді на вашого сина, що не хотів ще повторюся, прошу вибачення. Чбувок з правоохоронець під час скоєння ДТП на підпитку слідству встановити так і не вдалося. За дивним збігом обставин бориспільські поліцейські забули відправити водія на медекспертизу. Сам Тимченко навіть не намагався надати першу допомогу потерпілому, також він відмовився оплачувати лікування хлопця. Прокуратура просить ув'язнити Тимченка на 4 роки, хоча максимальний термін, передбачений кодексом, удвічі більший. Жодних сумнівів у тому, що саме Тимченко Владислав Миколайович винен у вчиненні вказаного злочину у сторони обвинувачення потерпілого його представника немає. Впевнений, що такого сумніву не виникне і у суду. Сторона ж захисту провину свого клієнта визнає, але просить суд відпустити Тимченка, спираючись на закон про амністію. Тимченко Владислав Миколайович є суб'єктом застосування цього закону. Оскільки, повторюся, він має на утриманні малолітню дитину, який не виконується, 18 років, він батьківських прав не позбавлений, злочин вчинив до набрання законом України про амністію у 2016 році законної сили. Вислухавши аргументи сторін, суд сьогодні визнав Тимченка винним, але із зали суду чоловік рушив не за грати, а додому. Служителі Фаміди амністували екс-правоохоронця. Рідні Григорія подаватимуть апеляцію. Хочуть, аби винний у смерті студента був покараний не тільки вилученням на 3 роки водійського посвідчення. Даніїл Снісар, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». Революції замислюють романтики, а от користуються її плодами негідники. Відомий принцип, схоже, спрацював колись у Хмельницькому. Тут удруге оголосили в розшук Леніна. Монумент вождя скинули місцеві активісти ще 14-го року. Якийсь час 20-тонний ідол пролежав просто неба, а потім зник. Навіть у якості лому загальна вартість пам'ятника може сягнути майже 1,5 мільйона гривень. Напевно, тому дворічні пошуки Ульянова спіткала невдача, її справу закрили. І саме тому днями місцева прокуратура скасувала постанову про закриття кримінального провадження і поновила слідство. Це кадри дворічної давнини. Хмельницькі активісти зносять пам'ятник Леніну. Спершу хотіли розтрощити кувалдою, та коли побачили, що він з бронзи, передумали. Бронза, дивіться, от тут вже 100 грам є справді. Скульптуру завезли на територію комунального підприємства, але договір про зберігання чиновники чомусь не уклали і навіть не взяли її на баланс. Їх ніякого опису, ніякої документації щодо пам'ятника не було. Ні матеріалу, ні ваги, ніяких технічних даних в управлінні не було і просто не передавалось. Його просто перевезли на територію і залишили. Та схоже, колишній чиновник каже неправду, адже пам'ятник мав облікову картку з усіма технічними характеристиками і до повалення був на балансі облради. Так чи інакше, але з території комунального підприємства бронзовий Ленін вагою понад 22 тонни зник. Згодом активісти його знайшли у приватній фірмі з переробки металобрухту. Нам дали його сюди на хранення. Ну, ми по території, коли очищали, ми положили його сюди. Кого?
пам'ятник. Пам'ятник був замотаний чорною плівкою та прикритий купою брухту. Коли почали розбиратися, виявилося, що це зовсім інший Ленін, утричі менший за розмірами, а головне – не з бронзи, а бетону. Справу правоохоронці відкрили, але чому так сталося, так і не з'ясували. У новій поліції взагалі не побачили складу злочину і влітку цього року справу закрили. Пам'ятник був? Був. Передали. Чому не взяли це далі? В подальшому, я так думаю, хтось був дуже зацікавлений. Фактично, гроші вкрадені у міської громади. Активісти звернулись до ГПУ, після чого матеріали про зникнення Леніна взялася вивчати місцева прокуратура. Було встановлено, що постанова слідчим була прийнята передчасно, без повного всебічного неупередження дослідження усіх обставин кримінального провадження. Наразі слідство відновлено. Чи знайдуть пам'ятник з другої спроби або хоча б причетних до його зникнення, невідомо. Лариса Світловська, Поліна Спасенко, Тарас Тарасов, телеканал «Інтер», Хмельницький. Зліпок зубів, кувалда, праска, сотні парасольок і гаманці з грішми – це далеко не повна колекція загублених речей, які зберігаються у столичному метро. Там підрахували, цього року у бюро знахідок метрополітену назбиралося понад 200 експонатів. Що стає з тими, за якими не повертаються власники, дізнавалася Поліна Спасенко. Типова знахідка працівника столичного метро взимку – шарф. Щодня пасажири гублять десятки речей. Усі знахідки із 52 станцій метро потрапляють сюди, до невеличкого бюро на Нивках. Шарфи та шапки взимку, парасолі восени, пляжні килимки влітку. У пані Тамари свій календар сезонів. Ось уже 10 років вона – головна у світі загублених речей столичного метрополітену. Перша – чую реакцію, бачу реакцію людей на знайдені речі. Поза сезоном – документи, телефони і гаманці. У рейтингу забутих речей вони серед лідерів. 1000 гривень просто лежали на станції. Люди повернули, так. Так що якщо хтось звернеться, гроші у нас. Кожну річ пані Тамара підписує – номер, час і місце знахідки. Цього року їх назбиралося понад 200. Третина уже повернулася до власників, решта чекають. Саме цікаве таке, що у нас знаходяться це зубні зліпки, це були загублені. Чимало речей власники не забирають, бо за зберігання треба платити. Один день – 7 гривень 68 копійок. Якщо річ затрималася на півроку, спеціальна комісія вирішує її подальшу долю. Цінні речі продають, інші утилізують. Виняток – ця картина, знайдена 7 років тому. Пані Тамара попросила її залишити. Бюро знахідок. Чергову знахідку принесла працівниця станції. Обходили родинки і знайшли папку. Бюро знахідок. За кожною річчю своя історія. Хочеш, не хочеш, працівники метро часом дізнаються чужі секрети. Ось звернувся пасажир, що він тільки що сідав в поїзд, і в нього каблучка впала. Ну, чергово запитую, як вона могла впасти? Вона в мене в кишені була, а я їду додому, я її хотів одягнути на руку. В минулому пані Тамара працювала кондитером та про зміну роботи не шкодує. Каже, найбільше тішить, коли пасажири чесно повертають знайдені речі і вдається розшукати власника. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Наступного року держава планує виділити на розвиток аматорського футболу 370 мільйонів гривень. Левова частка цих грошей піде на будівництво спеціалізованих майданчиків у селах та районних центрах. У Черкаській області тільки цього року облаштували 5 таких майданчиків. Один із них відкрили сьогодні у Кам'янці. Вартість будівництва – понад 1 мільйон гривень, але у подальшому сума може суттєво знизитися, розповів ініціатор проєкту Сергій Рудик. Адже більше половини коштів – це вартість штучного покриття, яке купують за кордоном. А нині його почали робити в Україні. Ще 12 майданчиків разом з Федерацією футболу України будуть побудовані ще в цьому році. І вже кошти надійшли. Це так само на умовах співфінансування. В бюджеті ми заклали 370 мільйонів на наступний рік на всю Україну. Програма йде трошки складно через те, що вона вимагає і співфінансування, і державного, і місцевого бюджету. І не кожен місцевий бюджет може собі дозволити співфінансування. Хочете перемагати найсильніші збірні – вкладайте в дитячий футбол, вкладайте в дитячий спорт.
Загнаний у пастку, в Індії визволили леопарда, який упав у колодязь. Звір лежав на дні висохлої криниці, вибратися звідти самотужки не міг. Лісівники ввели хижакові транквілізатор, а тоді витягли його за допомогою мотузок. Після цього леопарда помістили у клітку і відвезли до найближчої ветеринарної клініки. Святковий шніцель та різдвяна риба. Мешканці лондонського зоопарку отримали подарунки. Левиці ласощі подали у яскраво загорнутій коробці, а віслюки свій обід їли зі святкового мішка, перев'язаного червоною стрічкою. Натомість мовпенята шукали пундики у традиційних подарункових шкарпетках. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць тижня» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть, а я прощаюся з вами на тиждень. Гарних вихідних!